Сьогодні, я вам розкажу, чим зайнятися в хаті, коли дуже сонце і щоб не сумувати. Перше, це складати лего конструктор лего. Друге, це писати мрію в блокноті, зробити блокнот мрій. Друге, це співати музику веселу. Третє, танцювати. Четверте, змінити свій куточок в кімнаті. Друге, годувати тварин або їх розважати і гратись з ними, щоб було весело вам.